І в Україні стартувала вакцинація від коронавірусу препаратом Pfizer. У Київській області напередодні зробили перші щеплення. Сьогодні ж вакцину американсько-німецьким препаратом продовжать в усіх регіонах країни. І наш Юрій Пугач бачив, як проходить імунізація в одному із столичних геріатричних пансіонатів. Він на зв'язку зі студією, маємо змогу спілкуватися наживо. Юро, вітаю. Що відомо про нову для України вакцину та кого щеплюватимуть першочергово? Вітаю, Женю. Вакциною Pfizer першочергово щеплюватимуть людей, які перебувають у пансіонатах. Це саме люди похилого віку. Також першочергово щеплюватимуть працівників Державної прикордонної служби України та співробітників Державної служби надзвичайних ситуацій. Сьогодні знімальна група 5-го каналу спільно з мобільною бригадою вирушила до Київського геріатричного пансіонату. Це, власне, місце, де опікуються людьми похилого віку. Як нам повідомили тут, саме підопічні та співробітники цього пансіонату першими в Україні одним із перших отримують щеплення вакциною Pfizer. А про те, скількох осіб сьогодні тут планують вакцинувати та які, власне, є особливості у роботі з цією вакциною, давайте послухаємо у прямій мові. Сьогодні 78 підопічних вакцинуються, які виявили бажання вакцинуватися, і 42 працівника, які безпосередньо контактують з підопічними. Тут ми використовуємо вакцину файзерську. Сама технологія, логістика вакцини трошки складна. Після розмороження 120 годин надається для її використання при температурі 2,8 градусів. Для мобільної бригади складність в тому, що вони забирають її зі складу. Уже відлік часу 120 годин не пішов. Тож, як повідомили нам саме співробітники мобільної бригади з вакцинації, найскладнішим у роботі з цією вакциною є саме той терморежим, якого потрібно дотримуватися, адже вакцину зберігають при температурі від мінус 60 до мінус 80 градусів за Цельсієм, після цього її розморожують. Мобільна бригада подає необхідну кількість, запит на необхідну кількість вакцин, яку сьогодні має використати. Вакцину дещо розморожують, передають у термобоксах мобільній бригаді, вона ж виїжджає вже на місце, і там після відкриття флакону у мобільної бригади є 6 годин, аби використати її вміст. У одному ж флаконі знаходиться 6 доз препарату. Власне ж, як триває кампанія з вакцинації, зокрема у столиці, та які є особливості у роботі з вакциною Pfizer, дивіться вже у наступних випусках «Часу новин». Женю, тобі слово. Юро, дякую. Юрій Пугач розповідав нам про початок вакцинації препаратом Pfizer у столиці.